Афонська ікона Святої Ірини Апостольної Марії Магдалини з часточкою її мощей прибула на Хмельниччину. Її подолянам передали з благословення високопреосвященнішого Антонія, митрополита Хмельницького і Кам'янець-Подільського. Зустрічали ікону у Свято-Андріївському кафедральному соборі, що в обласному центрі. Це вже друга святиня, яка перебуває у цьому храмі після мощей святої великомучениці Варвари. Як пише святе передання, Марія Магдалина була дуже вродливою та грішною, однак зустріч з Ісусом змінила її життя. Вона була блудницею. І цим вона грішила, але коли Господь Бог вигнав з неї сім бісів і зцілив її, то після того, як вона пізнала Господа Бога, вона пішла за ним. Марія Магдалина – одна з найвірніших послідовниць Христа. Вона була свідком не лише Його слави. Жінка разом зі своїм вчителем була на Голгофі. Марія Магдалина була серед жінок-мироносиць, котрі першими побачили воскреслого Ісуса. Її зараховано до лику святих. Як запевняють священнослужителі, чудотворна ікона позбавляє від багатьох хвороб, поганих звичок і пристрастей. Тож приклонитися до святині у храм прийшли і старі, і малі. Це дуже велике свято. Я думаю, що якраз це і допоможе мені, і допоможе в моїх молитвах за Україну, за родину, за те, щоб в нас нарешті був мир, щоб Україна стала тою державою, на яку вона заслуговує, бо народ її і працьовитий, і миролюбивий. На Хмельниччині святиня перебуватиме кілька днів. Після обласного центру 14 травня ікону зустрічатимуть у Полонному Свято-Троїцькому храмі, у Шепетівці – у Свято-Володимирському соборі та у Славуті – у Свято-Покровському храмі 15 травня.